У голландському місті Утрехт відкрився найбільший у світі велопаркінг. Стоянка розташована на центральному вокзалі та розрахована на 12,5 тисяч двоколісних. Працює велопаркінг цілодобово. Перший день безкоштовний. Далі треба платити 1 євро 25 центів на день. Раніше рекорд за кількістю велосипедних паркомісць мав Токіо. Тамтешня стоянка може розмістити до 10 тисяч роверів.